друзі, я хочу звернути вашу увагу, що відбувається. В нас сьогодні найбільший вплив в державі має низка людей, яких звуть радники Офісу Президента, радники Президента. Цих людей, як виявляється, якась неймовірна кількість. В одного Єрмака 58 різноманітних помічників, 7 заступників, 13 радників, ще 10 радників, ще порадників, ще голова секретаріату. Тобто їх це десятки людей. Ці люди безпосередньо впливають і контролюють всі питання в нашій державі. Це люди є головними в нашій державі, бо наша держава давно перетворилася в офісу президентську замість парламентсько-президентської. І тому ці люди мають себе декларувати, мають бути ПЕПами, за ними треба слідкувати, за їхніми руками. Бо на цих руках вже наліпло стільки державних грошей, майна і всього іншого, що це неймовірно. Але цих людей в законі немає. Ще раз, немає. Знаєте, цей закон можна назвати так: «Руки геть від друзів Єрмака». Оце буде чесна назва цього закону. І щоб і про них ніхто і надалі нічого не знав, скільки вони заробили, що вони набрали, що вони накрали, що в них є, це і далі ми хочуть залишити таємницю. А це в час. Знаєте, от мені здається, ну ти от Єрмак. От Єрмак, в тебе стільки є можливостей, повноважень всього. Та може ти хоча б зорганізуєш роботу Офісу Президента? Ну на тебе там тільки 58 радників-порадників працює. Так може хоч це? Друзі, а тепер про роботу Офісу Президента. На одному дуже показовому прикладі. Це стосується наших військових, про яких ми тут завжди. Військові, слава героям, там мінімальну повагу проявіть. Ми з вами 30 червня прийняли закон. Закон України, який передбачає... Ні, ми прийняли його навіть раніше, а 30 червня він вступив вже в силу з підписом президента, все як треба. Доплати строковикам, курсантам, обмежено придатним по захисту батьківщини, виведеним поза штат, інструкторам. Що ви думаєте, на цю хвилину в Збройних силах України хоч хтось з них цю доплату отримав? Ні, ніхто. Ніхто цієї доплати до сих пір в ЗСУ не отримав. Так, в Нацгвардії вже, слава Богу, отримали, в ДПСУ отримали, а там ніхто не отримав. Ще раз, четвертий місяць іде, працює, діє закон. Не можуть банальну бюрократичну роботу зробити і виплатити людям кошти, тим, хто нас захищає. Ще в цьому законі було дати можливість строковикам перевестися в мобілізовані. Ну, здавалося б, ну, нам говорять, нам потрібні люди на фронт. Ну, так, будь ласка, добровільне право. Тисячі строковиків на це чекають, щоб дати можливість молодим людям, здоровим, навченим вже, взяти їх в мобілізовані, дати можливість виконувати бойові завдання. Люди хочуть, державі це потрібно. Закон ми з вами нарешті прийняли. Тепер все проста річ. Офіс президента мав підготувати зміни в указ президента про порядок проходження військової служби. Четвертий місяць вони не в змозі цього зробити. Четвертий місяць. Чим займається Єрмак? Чим займаються ці 58 порадників? Вони знущаються з нас. Елементарну, найпростішу роботу в світі вони виконати не можуть. Я вимагаю, щоб негайно це було зроблено. Щоб розблокований був цей закон. А оцих цих радників, порадників треба взяти і дати їм копняка і першому Єрмаку. От цей закон має бути копняка Єрмаку за те, як він організував.